Ставте на землю нормально, хлопці, не робіть цей. Не робіть параду. Люди хочуть побачити, як прапор виглядає їхній. Розумієте? Прапор виглядає отак. Візьміть за кінці. Може його ще раз розстріляти, тому що мало. Потім зробите з прапором все, що потрібно. Поки що ось так. Закривайте уші, бросаю гранату. Ось. А де ви його взяли? Ось. Совместно з армійцями вийшли на їхній блокпост. Так я от предлагаю. Там його і взяли. На місці, де висів їхній прапор, ми повісили прапор України. В Коломиї створюється музей визвольної боротьби і сподіваємося, що останнім залом цього музею буде зал цієї війни. Сподіваємося, що вже інших воїн не буде. Це потішить і наших коломиян, і наших дітей. Буде чим похвалитися, буде що нам згадати. Міліціонери, так, оці, які нас взяли, Національну гвардію, і підмяли під свою структуру, вони нас взяли чисто для того, щоб ми були гарматним м'ясом для них. Бойову задачу вони ставили. І виходить як? Якщо ми стоїмо на одному блокпості, наприклад, з їхніми міліціянтами, навіть більше того з Беркуту, і вони міняють свій Беркут що 3 дні, ротація, що 3 дні, ротація, свіжі, то нас протягом 39 днів ніхто навіть і не поміняв, навіть не думав міняти, розумієте? Взяти по озброєнню, якщо взяти по озброєнню, то наскільки і якою зброєю були зафаршировані ті міліцейські структури, аж, знаєте, дивився, часом аж слинка текла, а нам дали саме таке примітивне. Зброю, звичайно, дали, але вона надто примітивна, розумієте? Ну як можна, наприклад, боротися з ворожим снайпером, у якого рушниця на 2,5 кілометра з найкращою оптикою, де професіонал сидить з багаторічною підготовкою, куля калібра 12,7. І наш хлопчина, який 2 тижні молодий вперше взяв рушницю, рушниця 40 якогось року, одна з 2 рушниць взагалі не стріляє. І не то, що стріляє, а плює патронами метрів на 400 від сили. Дуже цікава фраза, сказана командиром Беркуту. Нас от казали, що нам дадуть наказ, щоб ми йшли на зачистку Славянська. А ми сказали, що ми на зачистку йти не будемо. А я аж присів, думаю, нічого собі вояки, думаю, що ж це в них за армія така. А є, мовляв, є дурні, підуть, хай ті дурні. Сепаратисты наш батальон назвали «Черная змея». Каратели. Карателі, чорна змія. Ось, бачите, вони по кольору форми, і вони за цю форму назвали нас, що ми чорні змії, карателі. За весь час, попри те, що там теж є українці, ніколи за 39 днів ми не чули жодного українського слова, української пісні. Ніколи. І якщо ми ділили, дуже важливо, наприклад, що там є хороші і погані, є сепаратори і нормальні люди, вони не ділили нас. Вони називали просто українці, українські карателі, українці карателі у білі, українці у білі. Розумієте, наскільки вони плекали в своїх людях ненависть до всього українського тотально і взагалі. Хотя среди нас тоже очень много русскоязычных. У меня даже кличка Москаль была. Я хочу сказати, такий жартома москаль, як Діма, який зі зброєю пішов боронити Україну, мені в 100 разів більший українець, як оті криси, які позаховались вдома під жінчині спідниці, розумієте, і роблять все, щоб не піти, розумієте, в армію. Знайдуть 100 причин, чому вони не можуть. А хто захоче, знайде 100 причин, щоб сюди прийти. Люди бачили, що українці бувають русскоязичні, хоча я намагаюся розмовляти українською мовою, що бандеровці не такі страшні, яких рисують, що бандеровці бувають з Краматорська, Херсона, Дніпропетровська, Славянська, Харкова. І бандеровці бувають з Восточної України. Ось ця скарбничка, де поруч з маминими фотографіями і фотографіями діток. Ось це мої дітки. Ось лист незнайомої дівчинки. Я його взяв, яка починає з словами «Любий солдати, ми пишаємося тобою», закінчиться, дивіться, як цікаво, «Обіцяю, що навіть коли кулі ворога свистітимуть над головою щодня, у тебе не влучить і не поранить».
цей лист принесе тобі щастя. Я раз, думаю, дякую. І дійсно приніс біля серця. Ми стояли якраз біля цієї таблиці розбитої, ми стояли. Тобто пам'ять для нас, що ми таки стояли не просто на передовій, а вже на тій передовій ще якої вже нема нічого, бо пару сот метрів перед нами 800 вже метрів був з одної сторони, блокпост сепаратистів. їхній з оцим прапором, розумієте?